Хандболісти ДЮСШ «Портовик» – переможці та призери турніру пам'яті Іллі Богданова. Змагання проходили з 25 по 28 вересня. Участь брали дві вікові категорії хлопців – 2008 та 2006 років народження. Серед команд 2008 року народження золотими призерами стали гандболісти ДЮСШ «Портовик», а їхнього капітана визнано MVP. Ми виграли одну команду «Мелітополь», яку ми дуже хотіли виграти раніше. І от ми виграли, і ми дуже раді за це. Важко було взагалі? Ну, так. Да. Вот тоже, опять же, против Мелітополя было тоже сложно. Но мы все-таки выиграли. А ты задоволена, что став MVP? Да, очень. Передували урочистому моменту три дні напружених ігор. Всього участь брали 11 команд – 5 у категорії 2006 року народження і 6 в категорії 2008 року народження. Це колективи з Южного, Києва, Мелітополя, Запоріжжя, Полтави та Доманівки. В рамках кожної з категорій команди зіграли за коловою системою. Звісно, хочемо виграти, а настроєння отличне. Настроєння на перемогу. Ви вже з суперниками знайомі? Да, ну также есть новая команда, с которой мы еще не успели познакомиться, но думаю, до этого тоже дойдет скоро. Настроим себя на победу и досягнуть своей цели, чтобы первый месяц всегда выигрывать и все. Как вважаете, кто из суперников может быть найсильнейшим? Южная школа имени Лагутина. Вы в Южному не вперше? На перший. Я второй, ти третій, по-моєму. Третій раз. Як вважаєте, тут сильні суперники? Так, довольно сильні. А кого вважаєте найсильнішим тут? Южний. Турнір дуже цікавий та дуже цікаві матчі. Є на що подивитися. На що себе налаштовуєш? На гарні емоції. Турнір пам'яті тренера та засновника гандболу в Южному Іллі Афанасійовича Богданова проводять втретє. Традиційно під час відкриття пам'ять Іллі Богданова вшанували хвилиною мовчання, а капітани команд поклали квіти до портрета видатного южненця. Відкриття турніру відвідав син Іллі Богданова Олексій разом зі своїм сином. Гандболісти «Портовика» про Іллю Богданова чують регулярно. Как бы память о человеке, благодаря которому мы сейчас тут находимся. И вообще играем в гандбол в этом городе. Ілля Афанасійович пішов в життя 14 квітня 2013 року. Тож змагання проводили попередні рази навесні. Карантин цього року вніс корективи в проведення змагань. В связи с тем, что адаптационный карантин продолжается, мы получили, слава богу, возможность хотя бы провести этот турнир со смещенными датами. Обычно мы проводили его с 4 по 9 апреля, как бы в канун того, что мы потеряли друга, товарища. А в этот раз мы решили провести его в сентябре. Нам условия позволяют новая площадка, открытый воздух, нет практически никаких ограничений по перемещению по социальной дистанции, а те, которые существуют, правила, мы их выполняем на стадионе. Турнір проходить за підтримки державного підприємства «Морський торговельний порт Южний». Профком підприємства надає подарунки та нагороджувальну атрибутику. В этом году было принято решение, мы договорились с администрацией первой школы провести его на открытом воздухе. И что самое интересное, видите, 11 команд, люди соскучились, дети соскучились. Уже действительно, сколько можно там дома сидеть, не знаю, чем-то дети занимаются, или в компьютеры играются, или на телевизор смотрят. Но тем не менее, они просто соскучились. Поэтому такой вот отклик наш турнир и нашел. Приехали ребята, и очень здорово. Вот тренерский состав, мы общались с тренерами. Тренера говорят, что очень замечательно, и то, что в таком формате проходит турнир, это тоже очень хорошо. Для нас это действительно впервые. Для нас по срокам мы, конечно же, его немного задержали. Но, тем не менее, погода нам пока позволяет. Отже, за підсумком змагань, команда «Портовиків» 2008 року народження стала переможцем у своїй категорії. Вихованці ДЮСШ «Портовик» 2006 року народження – срібні призери старшої категорії.
Наші хлопці поступилися колективу із Запоріжжя – спортивній школі Олімпійського резерву імені Лагутіна. Троє вихованців ДЮСШ «Портовик» відзначені індивідуальними нагородами. Це Артем Фальшук, Ілля Воробйов та Кирило Єфремов.